пропозиції на депутатській комісії внести мораторій для фізичних осіб тільки, для підприємств залишити ціну зміною. Хотів би зазначити після засідання комісії, тут це звернення депутата Івана Івановича Цибаря, що неможливо встановлювати тариф безрозмірний для юридичних осіб. Може він встановлюється тільки згідно розрахунків, які є затверджені Кабінетом міністрів. Тобто, які реальні будуть втрати? Для населення можливо фіксувати тариф на основі діючого. Це мінімально те, що ми можемо зробити. Також враховуючи ряд заходів, які будуть проводитися в даному каналі і цього року, і в майбутніх роках, буде зменшуватися собівартість видобутку, як видобутку води, так і збільшуватися якість по сплаті. Я буду також пропонувати, можливо через рік, можливо скоріше, якщо не стоїть. Взагалі в місті потрібно вводити таку річ, як соціальну норму постачання води населенню. Тобто 5 чи 10, тобто енну кількість води, яку ми постачаємо фізичним особам в місті безкоштовно. Чому? Надра є власністю громади. Чому великі міста Європи, такі як Відень, як Париж, можуть постачати населенню фізичним особам воду безкоштовно, а чому ми не можемо? Ми можемо показати цілій державі, як це зробити. І компенсувати ці витрати з усіма роботами, які треба провести на каналі, це не буде коштувати значних коштів. За рахунок господарської діяльності. Ми харчуємо дітей у школах за рахунок міста, хоча не зобов'язані вже на сьогоднішній день. Є. Даються людям кошти на операції, на дороговартісне лікування, на матеріальну допомогу. Є. Чому не може бути ще один пункт? І можна показати, це потім буде стосуватися і електроенергії, і газу, що можливо вирішувати питання на місці, можливо робити такі речі в цілій державі. Можна показати такі приклади. Але на даний момент поки що ввести мораторій на зміну тарифу. Скільки стане? Один чи два роки? Давайте ставимо тоді на один рік. Чи є якісь до цього пропозиції зауваження до цього рішення? Прошу? Давайте до кінця року, а потім з майбутнім пролунгації. Нам дуже важливо буде це заявити для кожного жмеківця Лукачина, в кожного з вас є виборчі округи, також про це повідомити, тому що було багато спекуляцій, що зараз знову піднімуть ціну на воду. Нам потрібно це заморозити, я думаю, що нічого такого не станеться, якщо буде заморожений тариф. І цей рік, можливо, наступний рік і ми. Паралельно з тим, до кінця року буде цілодобове водопостачання в місті. Це я можу гарантувати.